Yeah. This is from the Norwegian newspaper VG. Before the war, you were negotiating and had dialogues and talks with President Vladimir Putin. What is your assessment of him right now? Коли я став президентом, я намагався не просто налагодити діалог. Я хотів, щоб у нас було предметне рішення складного геополітичного питання, щоб ми знайшли вихід з цієї ситуації замороженої війни, яка може розпочатись повномасштабно. Я хотів, щоб ми змогли поважати порядок, поважати статут ООН. Я хотів, щоб вони вийшли з наших територій. Я хотів, щоб ми це вирішили виключно дипломатією. Всі мої намагання, дзвінки, наше перезавантаження навіть Мінської групи, які провели, це не десятки зустрічей. Розумієте, вони там зустрічалися, це не десятки зустрічей. Це були сотні. Просто сотні. Було щотижневе. Я не пам'ятаю, скільки це було тижнів, але майже 2 роки. Тобто це просто велика кількість була зустрічей. Я думаю, більше сотні. Зустрічей, груп, де просто це було, знаєте, я не знаю, як сказати, як пустеля. Тебе не чують, нічого не хочеш, а ти в'язнеш в цьому діалозі, який не має ніякого результату, тому що ніхто не хоче ніякого результату. І в цих дипломатичних майданчиках кожного разу ми повинні були мотивувати наші групи дипломатичні, наші групи різних військових радників, тощо мотивувати. Ніхто вже не хотів з ними зустрічатися, тому що все зайве, тому що всі розмови не про що, вони не хочуть рухатись вперед. Вони знов тягнуть тебе назад, їх влаштовує заморожений цей конфлікт, тому що вони щось думають собі. Як повернути собі назад свій радянський вплив. Історія так не повертається і так не можна. Якщо ти хочеш вирішити таке питання, якщо ти не агресор, якщо ти не збираєшся вбивати, а ми бачили, вбивати, катувати, гвалтувати людей, якщо ти цього не хочеш, ти повинен бути якась дипломатична розмова. Цього нічого не було. У нас був шанс на нормандській зустрічі, я про це говорив. Ми змогли повернути більше сотні людей. Я був щасливий, що більше сотні людей ми повернули, і всіх на всіх ми домовились, і не буде ніякої, буде припинення вогню. Це перші 2 кроки, а потім вже говорити про деокупацію і наших територій. Але це люди, яким не можна довіряти. І тому після наших розмов вони розпочали грати в якусь мовчанку. Просто вони не виходили на контакт. Просто не виходили. Жодного разу. Ні на якому офіційному рівні. Вони нічого не хотіли. А потім в якийсь момент вони стали якісь висувати знов умови через 3, 4, 5 країни, засилаючи до нас когось, а самі не виходили на зв'язок. А просто пішли погрози. Ось і все. Так хто вони? А з цією людиною, з президентом Путіним, на сьогодні не можна говорити. Це для нас, для всіх, він терорист. Він після того, як він сказав всьому світу, я вже не говорю про нас всьому світу, що він не збирається захоплювати території, ніколи не буде повномасштабної війни. Так не можна розв'язати повномасштабну війну у 21 сторіччі на європейському континенті. Такого не може бути. Він все це почав. І в якому брутальному форматі? Через
те, що вбито, це те, кого він вбив, через просто масові жертви, масові поховання, ракетні удари просто по цивільній інфраструктурі, просто по звичайним людям. Все це назвав якоюсь знову операцією. Він такий, знаєте, мандрівник у своїх якихось, знаєте, в якихось кривавих назвах. Таких, знаєте, придумує назву, щоб виправдовувати свої дії. Виправдання цієї людини вже немає. І ось вам через одну з таких масових страшних кримінальних справ, як депортація дітей, ми з вами бачимо щодо рішення ICC, я не можу сказати вдячні, ми вдячні за справедливість, ось за що. А вдячні будемо світові, коли діти повернуться. Але тим не менш, на сьогодні він терорист. І тому про що говорити? Терорист, який, вибачте, ще й не тримає слова.